Приємно бачити, що ви маєте відеозв'язок, і сподіваюся, що це означає, що в Франківську ситуація краща, ніж у Львові. Ми вам тут лише за вас тішимося в такому випадку. Ну, насправді удар все-таки більше прийняла Львівщина. Була інформація, що Івано-Франківськ потрапили ракети, вони не відповідають дійсності. Тобто саме по Івано-Франківську влучання не було. І тому в місті більш-менш спокійна ситуація, але повітряна тривога далі триває. У нас в області, ви знаєте, що є Бурштинська ТЕС, але дякуючи протиповітряній обороні, дякуючи Збройним силам України, поки що все більш-менш спокійно. Тому на Івано-Франківську поки що влучань немає, але, на жаль, ми розуміємо, що йде атака, і це вплине на електропостачання в нашому місті, в нашому краї. Уже ми дуже тішилися, що нарешті вийшли на більш-менш нормальний режим електрики, тобто 4 на 4, тобто 4 було світло, 4 не було світло, і було декілька днів, коли ще більше давали світла. Ну, але розуміємо, що війна триває, і вона триває по всьому фронту, в тому числі український тил не застрахований від ракетних ударів, і ворог, особливо перед Новим роком, перед Різдвом Христовим, хоче максимально показати, що він може достати будь-яке місто України, в тому числі Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль. Після отих атак на Бурштинську ТЕС, чи вдалося вже відновити повністю роботу її, як зараз, яка зараз ситуація з електропостачанням в Івано-Франківській області? Дивіться, енергетики дуже багато що зробили, насправді, і багато відновлено. Ще раз хочу сказати, що, в принципі, ми виходили на вчорашній день, виходили на досить нормальний режим роботи. Вперше вчора до 2-ї години дня не виключало світло в цілій області. А після 2-ї, планові були відключення, але вже не такі великі, як були попередніх тижнів і місяць тому. Тому, в принципі, завдячуючи енергетикам, система стабілізувалася, але не знаємо, що сьогодні буде після цього удару. Ми розуміємо, що енергетична система, вона є спільна, і не може бути так, що, наприклад, у Львові немає світла, а в Івано-Франківську світло буде світитися без відключення. Все-таки у нас енергетична система залежить один від одного, і ми це прекрасно розуміємо, і Бурштинська ТЕС, вона дає енергетику і електроенергію в багатьох областях України, особливо на Запорізькій. Пане Руслане, я ще запитаюся, знаємо, що над Одещиною наразі, на даний момент, збита 21 крилата ракета в ході цього удару. Ще, звичайно, не завершилася атака, ті цифри можуть змінюватися. Можливо, є інформація, чи були збиті ракети і над Франківщиною, які саме атакували якісь об'єкти в області? Дивіться, не можу вам сказати, скільки ракет, тому що це все-таки в першу чергу Збройні Сили, але Франківщина є дуже важливою, тому що дуже багато ракет, які летять саме на Львів, на інші області, вони йдуть по Івано-Франківщині. Тому знаю, що протиповітряна оборона працювала, але результат, напевно, будемо знати дещо згодом.